На дарові шефі 50 тура. О, я до дудори борбі дане, я у Вікдана. Пиродня нечу до кустаці, здешу я не доплачали чай. Е, шта че біти? Не жаде, не жаде. Другий шести. Я тако, видимо се на гривечу, ако вогда. Ne žade, je li gotovo sudija? Jeste. Ne žade, čestnik.